Смертельний період. З початку опалювального сезону сталася 701 пожежа, загинуло 68 людей, 64 отримали травми, серед них двоє дітей. Тож рятувальники закликають запоріжців не нехтувати правилами безпеки. Основними причинами виникнення пожежі, нагадаю, залишаються необережне поводження з вогнем, це 263 пожежі, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання, це 232 пожежі, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні і експлуатації печей або теплогенеруючих установок та агрегатів, це 159 пожеж та, на жаль, підпали, це 16 пожеж. На відкритій території з початку року зафіксовано 218 займань, горіло на площу майже 76 гектарів. За порушення правил безпеки в екосистемах з березня цього року штрафи зросли майже у 20 разів. Максимальний – 153 тисячі гривень, а також можливе і позбавлення волі до 10 років. Не розводьте вогнища у лісі, окрім визначених для цих місць. Не засмічуйте місця відпочинку, не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будинками. Не кидайте недопалки та сірники на суху рослинність та підстилку. Не створюйте сміттики в лісі та на прилеглих територіях. Тим більше не підпалюйте їх. Стежте, щоб діти не бавились з вогнем.